У фінал вийшли команди, які пройшли відбір від початку змагань. На майданчику зараз команди 6-ї спеціалізованої загальноосвітньої школи, де за команду грають учні 3-4 класів та 10-го НВК. За цю команду виступають п'ятикласники. З рахунком 8-0 в цьому матчі перемогли регбісти 10-ї школи. Скільки спроб ти сьогодні здійснив? 3. Наша школа, виходить, отримала, якщо вона на попередніх змаганнях взяла перше місце, то 6 перемог. І ще сьогодні 2 перемоги. Я задоволена своєю грою. Ми зіграли 3 матчі по 5 хвилин. Регбі 5 або ж стрічкове регбі зветься так за кількістю гравців на майданчику та прикріпленими на паски стрічками, які суперники можуть зривати з гравця з м'ячем. Правила прості, каже головний тренер регбійного клубу «Буревісник» та тренер НВК номер 10 Олександр Мігунов. Правила зрозумілі, в принципі, досить прості, тому люба школа, навіть така, яка раніше не пропагонувала регбі, може спокійно прийняти в цьому участь. І, як ми подивилися, можуть навіть досить пристойну конкуренцію зіставити для тих команд, які, скажімо, займаються досить постійно, довго, на довгим протяжком часу. Можна сюди запросити дітей, які, наприклад, можуть не боятися того, що будуть якісь контакти, якісь травми, якісь підніжки і так далі. Тобто тут себе знаходять діти некремезної статури, спритні, швидкі. Регбі 5, безконтактний вид взагалі регбі, він був запроваджений в Хмельницькому 2 роки тому. Взяли участь у всесвітньому рухці, який називається «Get into rugby», «Спробуй регбі». Хочу сказати, що регбі 5 війшло в спартакіаду міста Хмельницького. Це надзвичайно яскравий, емоційний вид спорту, який дозволить розвинути в дітях не тільки там щось одне, там чи там швидкість, чи силу, а дозволяє дати комбінований результат. Директор Хмельницької ДІ США-1 Василь Янків каже, завдяки безконтактному регбі вдається залучати до занять дітей молодшого шкільного віку. Це були підліткові і такі майже дорослі команди. А вже з минулого року ми взяли курс на залучення наймолодших вихованців. Це 4-5 класи, і вони мають такий елемент, якби напівсерйозного, напівігрового, але дають задатки до розвитку і до майстерності з метою передачі їх більш серйозніший вид спорту. Сьогодні відбуваються фінальні матчі Хмельницької міської спартакіади серед школярів з регбі 5. Команди мають зіграти 12 зустрічей і сьогодні ж мають визначитися призери цих змагань. Перемогла в цих змаганнях команда Хмельницької НВК номер 10, на другому місці 17-й ліцей, на третьому загальноосвітня школа номер 22. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.